Листопадові збори національної збірної України у розпалі. Гравці та тренери готуються до двох найближчих матчів – товариського з Естонією та офіційного з Сербією. Футболісти відзначають бадьорість настрою. Кожен місяць, як на праздник, тому всіх чекаємо, хлопці, жалко, що з'являється інформація, хто-то травми отримує, хто-то це. Ну, нічого, я думаю, є шанс у нас і у других хлопців отримати визов збірну і... В принципі, у нас одна товариська гра, одна офіційна, це шанси і там зіграти за збірну. Наша збірна вже вийшла до Євро-2020. До речі, вперше в історії національної команди з першого місця в групі. Футболісти запевняють, до прийдешніх ігор готуються не менш ретельно. Отличне настроєння, в принципі, вже задачу головного ми виконали. Осталось, так сказать, не упасть лицом в грязь і доказати, що це не случайність, а це наш рівень. Футболу хорошого. До речі, Сергій Кривцов разом ще з двома гравцями української збірної Едуардом Соболем та Сергієм Сидорчуком є вихованцями Запорізької футбольної школи «Металург». І вже 14 листопада усі вони, можливо, вийдуть на поле Запорізького стадіону «Славутич-Арена». А от як взагалі сталося так, що саме Запоріжжя стало місцем, яке прийматиме товариський матч України-Естонія? Ну, я так розумію, руководство збірної і руководство ще футбольної асоціації України намагається всячески розширити діапазон, щоб футбол, великий футбол було представлено в більшості кількості регіонів. Ми стадіон Славутич-Арена, ми постійно намагаємося за цим слідити, постійно йти в ногу з часом. На даний момент ми відповідаємо тому рівню, щоб приймати матчі національної збірної. На цьому полі вже провела тренування збірна Естонії. Гравці та тренери оцінили покриття та підтвердили готовність стадіону Славутич-Арена прийняти товариський матч національною збірною. Зараз тут відбуваються останні приготування. Усі чекають на українських футболістів. Довівши до ладу газон, на стадіоні також замінили лампи та поліпшили загальну якість освітлення. Особливу увагу приділили розташуванню журналістів. Зроблено для журналістів новий ряд, який потребує повищатися для журналістів. Більш просторні столи зроблені 60 см длиною. Підведений проводний інтернет для всіх, щоб велися онлайн-трансляції з виходом в інтернет. Підготовлена студія для журналістів, які будуть виходити на прямий ефір із кромки поля, із території стадіону. А ще готують студію відеоповторів. Усе, аби забезпечити високий рівень проведення гри. Адже на стадіоні сподіваються, національна збірна до нас їде вперше, однак не востаннє. Я на це не то, що надіюся, я розраховую. Марина Клюєва, Ярослав Кущ, телеканал Z.